Молитися на Майдані Незалежності антиконституційно. На цьому наполягає Міністерство культури України. З відповідною заявою заступник міністра Тимофій Кохан звернувся до патріарха УГКЦ Святослава Шевчука. Буцімто публічні богослужіння і релігійні обряди можна проводити лише в церквах, у місцях паломництва, оселях громадян і на цвинтарях. Аби молитися просто небо в центрі столиці, потрібен дозвіл, наголошує Мінкульт. Подальші висновки чиновників взагалі вражають. Вони погрожують забороною діяльності Української греко-католицької церкви. Безпрецедентне явище в історії незалежної України. Міністерство культури вперше офіційно погрожує знищенню Української греко-католицької церкви, посилаючись на Конституцію України, забороняє молитися священикам на Майдані Незалежності. У листі на ім'я предстоятеля греко-католицької церкви йдеться про нібито порушення вимог законодавства України про свободу совісті та релігійні організації представниками Української греко-католицької церкви на Майдані Незалежності. Молитовні намети взагалі не мають права на існування. Проведення публічних богослужінь, релігійних обрядів, церемоній та процесій може негативно позначитись на стані довіри між державою і церквою. Недотримання приписів згідно з положеннями статті 16 закону України може слугувати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності відповідних релігійних організацій. Подібна інтерпретація закону шокувала духовенство і журналістів. На прес-конференції глава греко-католиків Святослав Шевчук наголошує, місія церкви – бути з народом. Ми завжди є, були і будемо із своїм народом, незважаючи на різні погрози чи перешкоди, які хтось нам може ставити, оскільки ми вважаємо, що це є серцевина місії церкви. Тому церква не є учасником політичного життя. Але церква є невід'ємною частиною громадянського суспільства України. З кінця листопада молитовний намет став прихистком для вірян. Тут сповідають, моляться, відправляють літургії, дають поради. Цікаво, що намет міжконфесійний. Його встановили миряни, які з'їжджалися з усіх куточків країни. Людей не ділять на наших і чужих. Тут мирно співіснують католики та православні. Якийсь момент, коли побачили, що не вміщається охоче там прийти на молитву, то поруч вже розгорнули, були великий, і нам сказали, от виберіть цей, а нам віддайте цей, нам цього вистачить. Тобто повністю самі мітингуючи нам і створили це місце. Церква на Майдані має об'єднавчу силу. Благословення чи не єдина опора дня прийдешнього. Молитва за мир зі сцени гуртує миролюбно налаштованих людей. Цю останню духовну зброю чиновники намагаються заборонити в дикий спосіб. Кипкуючи, вони прописали, що місце священиків в церкві і на цвинтарях. Молитва за мир – це є відповідне місце для молитви. Для цього не потрібно якогось окремого дозволу державної влади. Ірина Шлепніна, Олексій Супільняк, «Факти ICTV».